Є школи, у яких цінується слово, і це добре. Є школи, у яких цінується діло, і це добре. А в Кременчуцькій загальноосвітній школі номер 16 цінується особистість. Номер 16 – це школа свободи, правди і добра, де кожен розуміє, що все починається з любові. Для дітей наша школа – це рідний дім, де їх люблять, шанують, цінують тільки за те, що вони люди. Школа номер 16 – держава в державі, зі своїм статутом, гімном, де діє дитячо-юнацька організація «Веселкова країна», яка представляє інтереси учнів перед вчителями, батьками, органами освіти. Завданням шкільного самоврядування є формування в учнів здатності посідати стійку громадську позицію, виховувати в собі ділові якості, максимально сприяти реалізації творчих здібностей. Ми прагнемо бути скрізь і завжди, бо це наш світ сміливих, веселих, інтелектуальних і творчих дітей, які дарують добро і радість людям разом з міським дитячим об'єднанням учнівської молоді Кременчука «Армією добра». Приєднуйся, бо в єдності наша сила.